Ну і наостанок я розповім вам про одну дуже нетривіальну мультиплікативну функцію, яка, тим не менш, має дуже велике значення для аналітичної теорії чисел, а потім, як виявляється, взагалі для аналітичної комбінаторики, аналітичної алгебри і багато-багато-багато чого. Зветься вона функція Möbius. А, це той самий Möbius, який бутерброд з однієї сторони. Ось. Але він не тільки цим відомий. Хоча, відомий він тільки цим. Але для нього це не єдиний результат. В нього дуже багато, насправді, результатів і в теорії чисел, і в топології, і в, ну, скажімо, він формально вніс фізику і математику тим, що придумав схему координування площини масами, прив'язаними до певного трикутника. Так що, типу, робите там дірки, вішаєте гірки, і оп, де центр мас, там і точка. Ось, з такими координатами. От. От, ну, багато не йде і людина була. Ось. От, зокрема, функція, яку він вигадав, значить, вона позначається традиційно μ від n. Здогадайтесь, чому μ. Значить, функція Möbius — це мультиплікативна функція, яка визначається таким чином. Значить, в точці P в степені альфа у нас дорівнює мінус одиниці, якщо альфа дорівнює одиниці, і нулю, якщо альфа більше за одиницю. От, як ми пам'ятаємо, для того, щоб визначити мультиплікативну функцію, треба її визначити лише в таких точках. В цих інших точках вона визначається автоматично. Ну, зокрема, з цього випливає, що функція Möbiusа в довільній натуральній точці буде дорівнювати мінус одиниця в степені t, якщо n дорівнює добутку t простих чисел, і нулю, якщо n поділяється на квадрат якогось числа. Чи очевидно вам, що воно еквівалент? Ну, тобто, що це воно накриває всі можливі випадки. Ну, якщо n не розкладається в добуток просто простих чисел, якщо є p в якомусь більшому степені, то воно буде поділятися на p квадрат. Все. Так? От числа такого виду, вони звуться вільними від квадратів. Ну, пам'ятайте, є таке означення. Якщо кажуть, що число n вільне від квадратів, то воно просто є добутком якоїсь кількості простих чисел. А якщо не вільне від квадратів, то що завгодно може відбуватися. От. І навіщо воно нам потрібно? Спитаєте ви мене, і будете цілком праві. Для початку. Лем, яка має пафосну назву «Характеризаційна властивість функції Möbius». А, так, я однорічно сказав. Ну, не від одиниці до рівня одиниці за визначенням. Бо, ну, одиниця не проста, але усі мультиплікативні функції в точці 1 дорівнюють одиниці. Так от. Якщо взяти суму по всіх дільниках якогось натурального числа n, і обчислити, чому дорівнює сума усіх μ від d, то виявляється, що вона дорівнює одиниці, якщо n дорівнює одиниці. І вона дорівнює нулю, якщо n не дорівнює одиниці. Дуже просто. Значить, перше, чому така пафосна назва? Ну, взагалі, якщо буде там якась характеризаційна властивість, характеризаційна теорема, все щось таке, у Людмили Василівни буде.
для людей, які не пам'ятають другий наслідок сторони Лагранжа, я наголошую, так? Воно фактично формулюється в два боки. Тобто, якщо μ це функція Мебіуса, то виконується ось таке співвідношення. Якщо для якоїсь функції виконується ось таке співвідношення, то є функція Мебіуса. Але зараз я собі спрощу життя, я доведу лише в один бік. Тобто, якщо ось функція Мебіуса, то воно справедливо. Як я буду це робити? А візьму теорему S. А бачимо, що це інтеграл від функції Мебіуса. І ми його знаємо, як обчислювати. Як його обчислювати? Як добуток сум функції Мебіуса на простих дільниках числа n. От візьмемо p в степені альфа. Так, і у нас там буде μ від одиниці плюс μ від p плюс μ від p квадрат плюс μ від p в степені альфа. І чому ж ця байда дорівнює? Ну, дивимось. Чому дорівнює μ від одиниці? Один. Чому дорівнює μ від p? Якщо так поставити, то вам буде 1. Мінус 1. Мінус 1. Це буде мінус 1. Чому дорівнює μ від p квадрат? Там уже 0 пойде. 0, бо воно ділиться на квадрат. Чому дорівнює μ від p куб? 0, тому що p куб також ділиться на p квадрат. Все, да? І чому дорівнює вся ця сума? Відповідно, за теоремою S, оскільки у вас оця сума буде довбутком суми фатус, ну а оця сума це власне ось це, так? Якщо у числа N є нетривіальний дільник, то це вся байда дорівнює нулю. Одразу ж. Відповідно, одержати ось тут не нуль можна лише одним єдиним способом. Коли у числа m нема взагалі нетривіальних дільників. А нема лише тоді, коли n дорівнює одиниці. Ось і все. Да? Ну ось, це зрозуміло? Да? Чудово. От, і от з функції Мебіуса пов'язані два важливих співвідношення. Ще дивіться, перше, що треба зауважити, ну, функція Мебіуса дозволяє точково виокремити певні числа з множини натуральних чисел. Так? Тобто вона дозволяє знищувати степені простих, так, у натуральному числі. От. І залишається, відповідно, лише певні комбінації простих чисел. І це дозволяє, ну, скажімо, а, у вас ще розкладання лінійних просторів не було, мабуть, так? Ну, тобто, уявіть собі, що можемо от усю множину натуральних чисел представити як простір, і от функція Мебіуса дозволяє його розкласти на окремі осі, так? Тобто, певні координати в цьому просторі. О. Ну, от. Якщо у вас є f мультиплікативна функція, ну і m традиційно це у нас кордон степені альфа 1, pt в степені альфа t, то ось така сума тобто не просто інтеграл, а ось інтеграл з таким домішком. Він буде обчислюватись як 1 мінус f від p1, 1 мінус f від p2, 1 мінус f від p5. Тобто, бачите, яке б не було n, які б тут не було степені у цього простого числа, ось така сума зводиться ну, до доволі простого вигляду. У вас є лише одиничка і один простий дільник, і все. Доведено. Беремо знов теорему S.
Ну, оскільки F мультиплікативна і функція Мебіуса мультиплікативна, то і в допута це також мультиплікативна функція. Відповідно, ви можете використовувати теорему S. А для того, щоб використати теорему S, треба ось такі суми обчислювати. Ну, тут буде не мю, а F ще, так? Тобто там буде сума осів бета, мю, і в степені бета, і бета просто, так? На F. Від ПІ в степені Б. От. Ну і дивимось, це також буде мю від одиниці на F від одиниці, плюс мю від ПІ на F від ПІ, плюс мю ПІ в квадраті F ПІ в квадраті, плюс трикрапочка. Так? І що ми бачимо? Це дорівнює одиниці. Мю від ПІ дорівнює мінус одиниця, тому буде мінус один помножити на F від ПІ, а далі всі інші доданки тупо множаться на нуль. Тому на цьому воно і завершується. Ну, власне, побачте, теорема S дає нам ось цей довідок. Це важливе твердження, але не таке важливе, як наступна теорема. Ти ще наслідків не маєш? Не вчив. Замітьте, не я його пошутив. Теорема носить пафосне, ну, пафосну назву «Закон обертання Мебіуса». Натурального аргументу, взагалі кажучи, довільна, не обов'язково мультиплікативна. І функція g обчислюється як сума функції f на усіх дільниках аргументу функції g. Тоді можна виразити функцію f через функцію g. А саме, довільній натуральній точці функція f від n обчислюється як сума по усіх дільниках. Треба взяти мю від d, а то буде g від n поділене. Ну чому закон обертання, так? Одна величина виражається через іншу, а тут бац обернула, тепер інша виражається через першу. Так. От. Доведення. Ну, власне, що треба зробити? Треба взяти ось цю суму і обчислити, що вийде. Якщо замість же підставити ось це. Так. Беремо суму. Буде сума по осі d від m, мю від d, а тут буде g, це буде сума по осі дельта, які будуть дільниками числа n поділеного на d. Бо у вас тут аргумент, це число n поділеного на d. Так? І тут буде так, f від дельта. Далі я дозволю собі трохи чорної магії. А власне, дивіться, у вас одна сума по числу d, інша сума по числу дельта. Що ви знаєте про ці числа? Ну, d є дільником n, дельта є дільником n, ну, без d фактично, так? Тому я, взагалі кажучи, можу написати, що це буде єдина сума, але по парі змінних, d і дельта, яка задовольняє одні умови. Якщо d помножити на дельта,
Це повинно бути дільник числа n. Ну, тут я розумію, що воно може вам ще бути трохи незвичним, але це законно. Вірте мені. От. Ну, взагалі кажучи, як представляються знаки суми. Десь там. Десь одиниці. Ну, якщо у вас змінні на залежні, можете переставляти як завгодно. А якщо, скажімо, у вас сума там по i від 0 до n, а j від i до n, ну просто виписуєте всі пари значень, i, j. Так, вони будуть не всі можливі, а лише там екстракутна матриця виходить, так? А потім переставляєте місцями, кажете, в яких межах бігає j, і для кожного j, в яких межах буде бігати i. Тут ми робимо так само, тільки в нас воно біжить не, ну, не щільні інтервали, так, а лише там якісь точкові значення. От. І буде відповідно тут μ від d на f від дельта. А тепер я можу поміняти місцями d і дельта. Тобто я можу знову розбити на дві суми. І буде сума по усіх дельта, які є дільниками m. А тут буде сума по усіх d, які є дільниками n поділено на дельта. Ви там скобочку забили перед сумою дільною. Хто тобі сказав? Тобі примарилось. Так, ну відповідно тут буде знову між від d на f від d. От. А що на момент? Так, ну ще раз. Значить, оці дві суми, ну, з переставленими знаками, воно працює тому, що ось цей вираз, який описує всі можливі пари d дельта, він симетричний відносно d дельта. Тобто, якщо я поміняю місцями, множина можливих значень буде такою самою. От. Відповідно, воно дає мені право переставити місцями знаки суми в ось такий спосіб. Так? Що d це буде тепер пробігати усі дільники r, а d пробігати усі дільники числа n на дельта. Але тепер в мене f від дельта не залежить від d, я можу її винести. Так. Буде в мене сума по усіх дельта, які є дільниками n, f від дельта, а тут буде сума по усіх d, які є дільниками n на дельта, μ від d. А що ми знаємо про ось таку суму? Та вона майже завжди дорівнює нулю. Ну, знову лемма про характеризаційну властивість. І один єдиний випадок, коли ця сума не дорівнює нулю, тоді, коли ось цей аргумент дорівнює одиниці. Тобто ось це повинно дорівнювати одиниці, щоб ось ця сума не дорівнювала нулю. Так? Але вона дорівнює одиниці коли? N дорівнює. Дельта дорівнює n. Ну, у нас дельта це. Так? А тоді у вас що залишається? Ну, власне, f від n залишається. Тобто у вас замість усієї суми залишається один єдиний доданок, коли дельта дорівнює n. І для цього доданку тут буде f від n, а ось ця сума буде дорівнювати одиниці. Всі інші значення дельти автоматично приводять до цієї суми рівної нулю. Все. Сума знищується. Давай. Ну і тут у вас повинно виникнути законне питання. Ну яким би генієм не був Фердинанд Мебіус, як взагалі до цього можна було додуматись? Як? От. І в ті 6 хвилин, які в мене залишились, я вам спробую пояснити як. Значить, закон просто запам'ятайте, так? Якщо в мене буде час наприкінці семестру, ну, там є якісь, ну, дуже тупі застосування цього закону, от, а є дуже нетривіальні комбінаторні застосування, скажімо, кількість слів із точністю до циклічного суву можна вичислити за рахунок цього обертання. От, ну, там, ну, такі, ну, це дуже нетривіальні результати.
Більш того, воно ще узагальнюється на довільні частково впорядковані множини, там функція Мебіуса перевизначається, ось, а закон залишається. Це, ну, закон, який носить, взагалі кажучи, універсальний характер, от, з певної точки зору. Але про це, ну, колись дуже потім. А поки що, ну, як до цього можна додуматись взагалі? Дивіться, кожній послідовності я можу співставити певний ряд. Тобто є у вас послідовність А0, А1, там, АН і так далі, до нескінченності степа. Ну, фактично, послідовність – це функція від натурального аргументу. Пам'ятаєте, як ми вводили формальне значення послідовності? Так? От. Я можу співставити їй натуральний ряд ось такого виду. О, натуральний, просто так. Значить, буде n від 0, від одиниці, вибачте, до нескінченності, а n поділено на n в степені s. Зветься ряд Діріхла. От, що цікаво, що якщо взяти два таких ряда, тобто взяти ще ось так, до нескінченності буде bn розділити на n степені s. І перемножити їх. Взяти третій ряд c від s, який дорівнює a від s, помножити на b від s. А результат опять розкласти на оці дроби виду n, 1 на n в степені s. Тут буде якийсь коефіцієнт cn, який ми ще не знаємо, а тут буде n в степені s, то насправді ми знаємо, які коефіцієнти cn. Ось з цього буде випливати, що число cn обчислюється як сума по усіх дільниках числа n. От буде a з індексом d, а b з індексом n поділено на d. Чому так? Тому що коли ви будете тут перемежати одне на інше, як одержати в знаменнику n в степені s? Ну, треба тут взяти d в степені s, а тут n поділено на d в степені s. І коли ви їх перемежите, одержите n в степені s. От. А якщо воно не буде дільником, то ви не можете одержати дане число n. Бо там, ну, звичайні множення в знаменнику. От. Значить, ця байда зветься згортка Діріхле. От. І для теорії чисел вона має дуже важливе значення. Ну чому? Ну, пам'ятаєте, я минулого разу казав, що Діріхле — це був той чоловік, який вніс комплексний аналіз у теорію чисел. От він саме так це зробив. Оце S, воно не обов'язково буде навіть дійсним. Воно може бути комплексним. І з точки зору ось цих рядів, значить, найважливішим елементарним рядом є так звана зета-функція Рімана. Вона еквівалентна послідовність, яка складається з одних одиничок. Ну, ось ось. Це визначення зета функції Рімана. Бачите? Чисельник одні суцільні одинички. От. Відповідно, якщо ви будете щось множити на зета функцію Рімана, то тут, скажімо, b буде дорівнювати одиниці, а залишається лише чисельний інтеграл. Так от, виявляється, що оберненою функцією до зета-функції Рімана буде функція ось такого виду. Тобто, якщо взяти послідовність, ну, власне, функцію Мебіуса, то ось цей ряд буде обернений до цього ряду. Ну, в якому сенсі обернений? Якщо ви цей ряд поможете на це, одержите одиницю. Просто одиницю без жодної якихось реакції. От. А тепер дивіться, що ми бачимо. От, скажімо, у вас c від s, це буде a від s, помножити на зета-функцію Рімана. Тобто у вас cn обчислюється як просто сума адетик. Так? За усіма дільниками числа. Як мені а вирізати через це? Ну, розділити обидві частини на зета функцію Рімана, так? Відповідно, а від s буде c від s, а то буде
ряд обернений до функції Рімана, а це, власне, ряд Мебіуса. Так? Відповідно, з цього випливає, що АН буде обчислюватися як згортка Діріхле від послідовності, яка задається цими рядами. І це буде функція, ну, тобто сума з усіма дільниками, функція Мебіуса в точці D, а тут буде C з номером N поділеним на D. Ну, згідно з цього значення. Це, власне, є закон обертання Мебіуса. І ми його тут доводили якимись адовими сумами і співвідношеннями, а насправді, з точки зору аналітики, це те, що якщо у вас А помножити на Б дорівнює С, то А це буде С поділене на Б. Все. Просто іншими словами, іншими термінами, зовсім іншої теорії. От. А далі виявляється, що ну, от мультиплікативні функції для них ряди Діріхле це просто перший інструмент аналізу. Бо, ну, скажімо, якщо взяти квадрат функції Рімана, ну, це буде та орбітен поділена на n. Тобто для кількості дільників числа n рядом Діріхле буде квадрат функції Рімана. І далі понеслась. Далі вже весь цей комплексний аналіз, гіпотеза Рімана, розширена гіпотеза Рімана. От. Так, кстати, доказательства ще перевіряють? Я не дивився. Ну, але оскільки не було ще сплеску, типу, там, доведення коректне, мабуть, ще перевіряється вас. От. На. Далі буде простіше. Дякую.